Понад 2000 запорізьких резервістів батальйонів територіальної оборони скликали на чергові військові збори. Вони триватимуть 10 днів. За цей час резервісти мають покращити свої знання з тактичної та стрілецької підготовки, надання медичної допомоги та ведення бою у міських умовах. Як відбуваються тренування, знає Денис Розенков. 30-зарядные, железные, бакелитовые. Железные не советую, потому что при падении металл деформируется и потом застряет подавач. Инструктаж с тактичной подготовки для резервистов проводят фахівці стрілецьких асоціацій та спецпідрозділів. Головне – надати якомога більше інформації у короткий термін. Сьогоднішнє завдання – особливості використання стрілецької зброї, як старого, так і новітнього зразків. А також принципи, як вберегти себе при роботі снайпера. Є багато таких факторів, на яких снайпер з тієї сторони може помилитися. І от в мою задачу входить те, щоб показати хлопцям, як максимально зробити так, щоб він помилився. Загалом на військові збори у Запорізькій області залучено понад 2000 резервістів, з яких біля 300 офіцери. Бойовий досвід мають близько 10% призваних. Олег у цивільному житті – ріелтор. Службу проходив ще у лавах радянських військ. А з початку війни на Донбасі вступив до Запорізької самооборони, також займався волонтерством. Каже, навички, яких навчають на зборах, дуже відрізняються від тих знань, які колись здавала йому армія. Це робота по сучасних методиках бойових дій, що на сході, да, це натовські стандарти, це робота в колоні, в шерензі, двійками, трійками, під час наступу, зачистка від терористів будинків. Серед резервістів – люди різних професій – вчителі, лікарі, робітники металургійних підприємств. Більшість з них сьогодні взагалі вперше взяли у руки зброю. Взагалі це у мене вперше було, так що для спільного розвитку полезно. Збори резервістів триватимуть 10 днів. За цей час бійці батальйонів територіальної оборони мають покращити свої знання з тактичної та стрілецької підготовки, надання медичної допомоги пораненим та ведення бою в міських умовах. Окремо передбачено навчання по спеціалізаціям – мінометна, стрілецька та міносаперна справа. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, «Факти», ICTV.